підростають восени. Ми всі тут залишаємось у будні вихідні. Ікони у квартирах, як портрети рідні. Все, що необхідне для щоденного життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Змагаються за наші голоси. Ми ділимось останнім, тільки попроси. Над нами атмосфера, під нами глибина. Священник нагадає нам наші імена. Ми навіть не буваємо в збудованих церквах. Святі нам все детально пояснили на словах. Сльози висихатимуть росою на траві. Правда у тому, що ми ще живі. Але хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені. Де ми хрещені? Церкві на Троєщині, це наші небеса. І наші аномалії у Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені. Де ми хрещені? Церкві на Троєщині, це наші небеса. І наші аномалії у Господа немає для нас автокефалії. І наші аномалії у Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені. Де ми хрещені? Церкві на Троєщині, це наші небеса. І наші аномалії.